Всім доброго дня, всім, хто дивиться мій канал. Хочу показати вам альтернативу каміна. Як камін переробили в грубу, будемо так казати. Всі знають, що камін гріє доти, доки є дрова. А отак ми переробили в грубу. Перевага в чому? Що камін, доки є дрова, він горить, тепло дає, а це нагрілося і тримає добре. О. Що я, значить, зробив? Верх ми переробили, от я вам так показав, на 7 переходів, 7 каналів зробили, ой, вибачаюсь, на 5 каналів. Тут, з цієї сторони, якщо видно, вмуровано дві труби, щоб дух виходив на хату. І також є дві труби, вмуровані з цієї сторони, щоб дух йшов зразу, як кажуть, на хату. Ще трошки, як кажуть, грілося і буде добре. Я вам скажу, результат, звісно, добрий. Хто хоче, щоб дивитися на вогонь, можна відкрити дверки топочні. І буде свого роду камін. Сідаєш собі на кресло і камін. Получився такий. От вам альтернатива газу. Я вам скажу, що цієї ночі було на вулиці 18-20 градусів, але в хаті тепло. Такого каміна на лісничний марш, наверх, на перший етаж повністю вистачає. Якщо спалити мішок дров, то майже двоє суток верхня груба повністю тепла. О, там стоїть до наш котел, видно. Котел в цьому році ще не включали. Всім дякую за увагу. Отак камін перероблюється в грубу.